29 січня відбулася 37-ма сесія Славутицької міської ради сьомого скликання, цього разу під головуванням секретаря міської ради Володимира Борисова. На початку Володимир Володимирович привітав та вручив нагороду від Київської обласної ради депутату Володимиру Петровичу Миркіну. Потім депутати по черзі почали озвучувати свої звернення. Цього разу їх було багато і майже всі вони були невідкладними щодо вирішення. Серед них – питання оподаткування деяких категорій людей, що на сьогодні є незрозумілим і недолугим. Питання співпраці КП ЖКЦ та Центру надання адміністративних послуг щодо бази персональних даних і проблеми, які потім виникають у мешканців через відсутність доступної обом організаціям інформації. Нагальне питання пов'язане з незадовільною роботою міграційної служби, скаргами населення щодо цього та можливістю ЦНАПу надавати додаткові послуги у цій сфері. На жаль, така процедура по налаштуванню цієї роботи, вона складається з того, що потрібно оформити спеціальний зв'язок від єдиної фірми в Україні «Укрспецзв'язок», яка має ліцензію, для того, щоб надавати послуги по виправленню цих паспортів. З вересня місяця ми вже майже 5 місяців намагаємося ці роботи виконати. Тиждень тому нам встановили цей спецзв'язок. Тепер, в принципі, залишається, я сподіваюся, і нам так повідомляє Міграційна служба України, що максимум тиждень, і ми вже запустимо цю станцію в роботу. І ми зможемо вирішити проблеми таких черг, що там відбувається в міграційній службі. Звичайно, насправді, аналізуючи все, що там відбувається, це все відбувається завдяки, в лапках, на належній роботі керівництва міграційної служби і неналежного організації цієї роботи. Можна було б там все вирішити для того, щоб люди не скаржилися. Але, мабуть, бажання немає це зробити. Тому, на жаль, ми не самостійно так тривало цю проблему вирішуємо, так в державі все складається. Але сподіваюся, що в лютому місяці, коли ми вже почнемо виготовляти паспорти, ця проблема зникне і більше люди не будуть скаржитися. Вирішення долі приміщення пожежно-рятувальної частини та людей, що проживають там близько 30 років. Адже на цю споруду немає документів і вона не належить ні МЧС, ні місту. Реконструкцію басейнів міста з можливістю подальшому їхньої роботи протягом року. Інформування депутатів міської ради щодо призначень нових керівників комунальних підприємств, які згідно з положенням відбувається за умовами конкурсу, а остаточне рішення приймає міський голова. Тому депутатам хотілося б отримати презентацію цих осіб, щоб зрозуміти, кого і чому призначили на ці посади. Про реакцію на розпорядження відносно дотримання мовної політики та того, що всі держслужбовці та керівники організацій повинні говорити та складати документи українською державною мовою. Моє особисте мнение о том, що дане фактически розпорядження скажем так, задевает мои права и права других граждан этого города относительно общения на других языках. Здесь не говорится про русский вообще на других языках, да. Распространяется на круг лиц, которые не подпадают под действие этого распоряжения. У меня есть ряд предложений, скажем так. Во-первых, я оставляю за собой право, как работник коммунального предприятия, общаться на том языке, на котором я общаюсь. Вот. Во-вторых, в связи с тем, что я понимаю реально, что люди могут оспаривать это решение только через суд. То есть какие бы заключения у нас с вами не были, фактически отменить распоряжение мирского головы или каким-то образом пересмотреть, мы и повлиять на него мы не имеем права. Поэтому я бы хотела, чтобы мы дали протокольное доручение все-таки, наверное, секретарю мирской рады, учитывая последнее решение, которое мы приняли про освещение деятельности Рады, да, о том, чтобы это распоряжение было опубликовано на сайте и в газете. То есть если люди посчитают, что их права каким-то образом ущемляются, чтобы они имели возможность обратиться в суд и оспорить это распоряжение. Еще одно звернення, что прозвучало на засідані, практично обурило зал. Виталий Кучинский и поныне обіймає посаду директора КП УЖКГ. Я хотел бы узнать, на каком основании подписан контракт с Кучинским на новый период. Вообще, когда закончится практика кулуарных назначений и выбора на такие должности, когда мы все-таки перейдем в плоскость прозрачности
и понятности того, кого мы назначаем на ключевые руководящие должности в ключевых предприятиях города. Згідно порядку, був призначений конкурс на заміщення вакантної посади директора комунального підприємства управління житлово-комунального господарства. Було подано дві заявки на участь у конкурсі Кучинського Віталія Остаповича і особа з Дніпропетровської області, яка теж заявилася на участь у конкурсі. 7 січня закінчилось, да. Поступила відмова від другого учасника, залишився один учасник Кучинський. Виконавчим комітетом і управлінням житлово-комунального господарства було звернення до арбітражного керуючого з цього приводу, що буде розглядається питання по припиненню контракту директора управління житлово-комунального господарства. Арбітражний керуючий надіслав відповідь о тому, що на даній стадії він вважає недоречним зміну керівництва, що це може призвести до невиконання деяких умов, які арбітражний керуючий покладає на керівництво управління житлово-комунального господарства. Ну, напевно, тому міським головою прийнято було рішення тимчасово продовжити контракт директору до 2 квітня 2018 року. Конкурс на посаду директора КПУ ЖКГ знову буде оголошено у квітні. І ще одне питання, яке ініціюється до обговорення депутатами уже кілька місяців. Питання, що підіймалось на різних засіданнях і опрацьовувалося різноманітними комісіями, у тому числі профільними і за участю громадськості. На сьогодні це питання є невирішеним і набуває політичного значення. 39 гривень за отоплення квадратний метр. Это очень тяжелая ноша для очень многих. И тут вопрос не в политике. И мы для того, чтобы никто не игрался в эту политику, я и часть депутатов предлагали сразу. Обоснуйте тариф. Потому что сегодня тот выставок комиссии, который существует, с тарифом так и не закончили. И сегодня утверждать, что он обоснованный, я, допустим, не могу. Если у нас КПУ ЖКХ вырабатывает, подчеркиваю, вырабатывает определенное количество продукции, и если количество этой продукции уменьшается, а когда сегодня у нас есть один тариф, а мы, получается, путем снижения объема производства, все равно неизбежно получим увеличение стоимости этого тарифа. То есть вы мне объясните тогда, зачем мы запускаем на территорию нашего города альтернативные источники, если у нас все остается прежним, как и было. На входе мы имеем сегодня альтернативные источники энергии, они продают КПУ ЖКХ, на выходе мы имеем ту же самую стоимость гигакалорий. Зачем нам они нужны? Избавиться фактически от зависимости на газ – хорошо. Как это всем нам помогает? Как это помогает бюджету платить меньше? Как это помогает людям платить меньше? Если бы вы когенерации закупили не 1400-1600, а 1000, я еще объясняю, то покрыли бы затраты на транспортировку, покрыли бы уменьшение, извините, выработки у ЖКХ и так далее, то компенсировали. Кто бы при этом произвел работу? Но в любом случае мы бы, ну, гривен бы на 100, наверное, среднюю гигакалорию бы, наверное, было бы меньше. Это мое мнение. Потому что я так просмотрел, проанализировал, прочитал. У нас почему-то все эти тарифы устанавливаются не согласно закону, а согласно каких-то тендерных процедур, договоров и так далее, договорника. Я не знаю. Хотелось бы, чтобы прекратились эти информационные атаки. Они связаны с тем, что вы все, по крайней мере, я уж точно почувствовал, когда мы начинаем говорить про тариф, нас начинают обвинять в каком-то политическом популизме. Хотя мы, мне кажется, стремимся к одной простой истине. Экономика должна быть экономной. Цифры должны быть всем понятны, цифры должны быть аргументированы, и, безусловно, надо платить по счетам. Просто каждая копейка в этом счете должна быть нам понятна. Вот и все. Поэтому я прошу, давайте не будем переходить сейчас вот эту грань между политикой и экономикой, останемся в плоскости экономических отношений и постараемся выяснить отношения у нас, на наших коммунальных предприятиях, таким образом, чтобы в конечном итоге, в конечном итоге получал именно потребитель услуги.
Це буде, на мій погляд, вполне справедливо. Обговорення цих звернень було тривалим. До розгляду питань порядку денного сесії, яких було 38, депутати приступили лише у другій половині дня. Аби зробити власні висновки щодо цього, ви можете самостійно переглянути відеозапис онлайн-трансляції засідання, посилання на офіційному сайті Славутицької міської ради.